Рідна Україна очима фотохудожників завжди зворушує своїм теплом та щирістю. Сьогодні будемо говорити про проєкт, який був розроблений і вже давно втілений у життя, і про який ми завжди згадуємо. Цей проєкт нам покаже фотохудожник Олексій Шпак. Дуже раді, що ви прийшли сьогодні до нашої студії, бо ваша Україна – це Україна з теплом, Україна з тими селянами, які там живуть, це ті діти, які можуть показати все, що завгодно, так, і прийти і на ти розповісти вам. Ну, тобто, насправді, Україна така, якою ви її побачили і якою бачить більшість людей. Це справжня Україна. Ну, справжня. Мало того, я скажу, що це називається моя серія про Україну. Я в коріння дивлюсь. Тобто, важливо, як ми жили, де ми жили. А воно все закодовано в степах, в кам'яних бабах, в оселях, де люди живуть, в подвір'ї і так далі. Ну і люди, звичайно, люди, котрі вони ж на обличчі несуть те життя, котре вони прожили, як вони жили, що вони жили. Це серія така, вона давня, і це, мабуть, на все життя. На все життя, і серія теж вона десь, скажімо так, обмежена нашим регіоном. Тому що я знімав, їздив і під Києвом, в Карпатах знімав, на Західній Україні. Ви знаєте, жоден знімок не війшов в цю серію. Там зовсім інша інформація, зовсім інша психологія. Для вас вона не така, ця серія. От як ви думаєте, ми зараз бачимо ті роботи, чорнобілі, чудові. Тут можна побачити подвір'я, тин, можна побачити хати, небо, чудові річки. Ну, все, що нас оточує, те, що ми можемо бачити оком, милуватися, це все є у ваших роботах. А чому, я хотіла запитати, чому Карпати, наприклад, не так вам лягли, як то кажуть, так? Чому? Тому що нерідний край для вас, чи ні? Ні, нерідний. Вона спочатку взагалі, серія називалась «Подніпров'я». І оце було б вірніше, може, чим про Україну. Там зовсім інша система. По-перше, гори, інші люди. Вони якось не в'яжуться вже з нашими людьми. Як би то не було, Україна велика, і вона така різна, і так багато в ній. А якось, ви знаєте, я ніколи не довіряв тим людям, котрі все можуть, все знають і все роблять. Тобто, все ж таки в наш час це якась така більш-менш вузький напрямок. А в цьому напрямку і треба працювати. Тому що все, знаєте, як був Леонардо да Вінчі, що він і митець, і винахідник, і те, і все. Вже ті часи минули, вони більш такі стислі. Ну, я так вважаю. Ось, дивіться, ми тут зараз бачимо, це що тут? Це ви працюєте зранку або пізно ввечері? Ну, який час для вас найпідходящий? Ну, найкращі часи – це, мабуть, все ж таки ранок. Ранок. Тумани. А вдається тумани передати? Бо коли так фотографи намагаються передати, то, ну, як, є натяк на туман? Але от не такий, який ми бачимо очима, а який такий густий, що хочеться його передати, показати, щоб він відобразився на плівці. Та все відображається так, як ми бачимо. Тільки треба, технічні якісь засоби є, і так воно є. Ну, як? Ну, якщо є туман, то він є, якщо його нема, то його нема. Воно просто, утром, знаєте, є от таке, коли виходиш зранку, поранше, то є якісь такі часи, коли навіть і тумана нема, і вже сонце начебто світиться, не світиться, якесь мріхтіння таке йде. Воно, знаєте, от таке аж тебе підкидує якось, ну я не знаю. А вам, до речі, вдається оце передати. На ваших світлинах завжди це є. І я завжди дивувалася, чим ви це можете передати, якими технічними засобами. Тому що передати, як вийшли ці корови, ну от там, де у вас є така світлина, де вони йдуть в рядочок. І ви настільки добре і влучно обрали композицію, тобто вони таке враження, що ви їх просто спеціально поставили, там домалювали, я не знаю, і вони йдуть так, як треба. До фотошопілі, як зараз кажуть. Так, так, так. Та ні, ну ви знаєте, кожен знімок ніколи не робиться один. Коров я знімав, я не знаю, ну, по-перше, не один раз, по-перше, не один кадр. І потім все йде, ну як, от я зняв, вибрав той кадр, все, клас, оцей знімок буде в мене в серії. Проходить деякий час, знову знімаю коров, знову нова корова. Я от не знаю, в мене приятель Сашко Нем'ятий, Він тих корів перемалював художник. Перемалював, я не знаю скільки, хоча вважається, що корова – це не комерційна. Тобто, ну кому, хто корову купує? Ну, що з цього боку зможе. А він їх малює, малює. Отак і тут. Тобто, ну, це може тільки постановочний кадр так зробити, натюрморт, коли я знімаю натюрморт. Але я і натюрморти так знімаю. Пішов, побачив, якось там покрутився навколо нього, знайшов ту точку зйомки, ракурс, ну і нажав на кнопку. Тому що виставляти натюрморти, що з цього штучне є. Хоча я такі натюрморти робив. Виставляв, потім, ну, поки не прийшов до того, що треба все ж таки шукати все це в житті. А як от вам так зараз, чи що лежить на думці? У війну багато митців трошки подивилися інакше на свою роботу. І хтось побачив нові якісь такі можливості, які можуть відкритись, а хтось навпаки перестав працювати, тому що це важко і дуже важко пережити. Внутрішній стан не дає можливості працювати так, як колись. Як у вас відбулося? Ви знаєте, митець – це така штука, щоб не було на вулиці. Гітлер, Сталін, війна. В нього є свій особистий світ, і в ньому він може просто існувати, скажімо так. І тому, ну як, вони, може, навіть в кращому стані знаходяться, ніж всі остальні люди, скажімо так. Ну, тобто так, своє щось внутрішнє, так, і ви залишаєтеся в тому, бачите, що небо ж не змінилося. Ну, звичайно, воно змінилося, якщо, скажімо, там щось летить звідти, так, але якщо воно гарне, якщо сонце сходить і заходить, то можна його зняти, так? В мене приятель, художник Михайло Ритяєв, він зробив виставку «Махно». Махно, він там, ну, багато чого він намалював і запросив мене. Я йому кажу, та ні, ну твоя ж виставка є, ти вже будь автором. Ні, я хочу, щоб ти мені допоміг. Яким чином? Мої пейзажі. Щоб я тільки пейзажі зробив. А він вже ковирав всю історію, що там треба. Там кровіще, смерті, все на світі. І от воно все це йде, як і зараз. А Україна живе сама по собі. Пташки, кущі, цвіте, сонечко. Тобто життя йде. От знаєте, і на цих контрастах. Так, справді дуже цікава ідея на таких контрастах побудувати свою роботу. Ну, от ми зараз бачимо... Та це не контрасти, це життя, воно так і йде. Ну, до чого тут ракета? Ну, вона вибухнула, бахнула, ну, повбивала, ну, ясно, ну, все. А життя йде. Я зараз, знаєте, от не знаю навіть, що сказати. Тому що багато людей... Я сам не знаю, може я якусь глупость сказав. Я просто кажу про те, що життя йде не... дивлячись на те, що навколо неї робиться. Так, ну що ми робимо? Так, а тут ми зараз бачимо знову шедеври тут один за одним. Та хто уважно дивиться і придивляється до робіт, тут ми бачимо, що композиційно вибудовані дуже влучно ці роботи. Не знаю, от ви кажете, багато робіт у вас було, і ви відбираєте, залишаєте тільки найкраще, на ваш погляд. На що ви спираєтесь, коли відбираєте вже найкращі варіанти? Та я не знаю навіть, на що я спираюсь. Подобається, не подобається. Наверно, це головний критерій. Коли, як мені один мистецтвознавець сказав, я закінчив там якийсь, ну, заклад, все, і в мене написано, що мистецтвознавець і художник, і так далі. Але я мистецтвознавцем не став. Я просто став їм з часом. Це уходив під корку. І каже, що б там не було, якщо мені треба писати якусь статтю про художника, я спочатку дивлюсь, нравиться, не нравиться, а потім вже будую от цю ідею, всі свої речі. А критерій істини завжди один і той же. Подобається, не подобається. Все. Ну, ви вже справді маєте такий багаж величезний, що вам подобається тільки найкраще. Це зрозуміло. А так завжди було? От вам завжди був, ні, у вас завжди був смак якийсь вихований, можливо? Чи ви до цього прийшли? Ви знаєте, ні, ну звичайно, що я прийшов до цього. Ви знаєте, я займався в своєму житті багатьма речами. По-перше, я колись був музикантом і довго займався цим. Потім я якось і питався поетикою займатися, в театрі грав. Ні, воно все це дало, але як би то не було, я вам скажу, це моє таке бачення, що найкраще, не найкраще, так теж не можна казати, тому що кожне мистецтво – це своя окрема ніша, і воно кожне має свою якусь амплітуду і своє бачення. Але все ж таки музика вона дає свої, тому що це вібрація, а вібрації, вони навколо нас. Ми вібріруємо, планети вібрірують, сонце, земля, ліс, все вібрації йдуть. І музика, вона розуміється навіть, коли співають, не знаю, там італійською, англійською мовою, без різниці яка мова. Але всі люди по ним розуміють все це, вони чи плачуть, чи радіють. От я не бачив таких картин, якщо чесно сказати, щоб площа плясала, чи площа плакала. З музикою таке буває. Тому якщо ти доторкнувся до музики, я думаю, що все це дає тобі все ж ту основу, в якій ти потім можеш спиратися на неї і йти далі. А про композицію, про всі ці речі, це ж виховується, і воно просто вже заходить в подкорку. Вже на автоматі строїш ці композиції. Тут не треба якогось, не знаю. Ну вже так, ви для себе один раз відкрили, ну, взагалі мистецтво, залишилися в ньому, так? Ну, тобто захотілося вам знімати. І так все і продовжується. Чи ви от зараз вже, так, вже скільки вже пройшло років, скільки у вас є досвіду фотохудожника, чи залишили би ви свою діяльність? Як ви думаєте? Чи це вже все, це вже до останнього будете знімати? Коли я займався музикою, я вважав, що музику ніколи не кину. Але потім воно перейшло в інший шлях, ну, скажімо так. Ви знаєте, я скажу чесно і відверто, я і фотографом, може, став по тому що все ж таки індивідуальна творчість. Тому що, будучи музикою, я просто пам'ятаю всі ці речі, коли ми вже дійшли до того професійного рівня, що нам не треба було і репетиції якісь робити. Ми просто збиралися кутком, там, як ми казали тоді, пачку повісили, значить, там на сигна пішли, на трубі ти зіграєш там якусь імпровізацію, і все, хлопці на коду, на фонар, і все у нас закінчується. І стало скучно, якось так. І, по-перше, музиканти, той десь не прийшов на концерт, ми починаємо підмінювати один одного. Знаєте, коли я гітаріст, я починаю на органі грати, а я не розуміюся, не вмію грати. Ви знаєте, я мокрий після цього, і задоволення мені не приносить. А ще треба і співати, ну це морока, ще на барабанах грати. Ну, скажімо так, ну це все не так. Ну, тут ви сам собі господар, так? А тут я сам собі господар. І те ж саме і театр, і кіно. Я працював на мультстудії «Віснянка». І я не самим мультиками займався, а самим фільмом і фотографіями. Тобто з хлопцями знімали просто якісь там, ну що діти знімають? Пів-пав, там щось воюють, там якісь в них пригоди. Скажімо так. Але це знову, це колектив. І я розумію, що колектив там завжди йде, знаєте, як режисер, репетиція оркестра, от Фелліні фільм. Все ясно. Всі розпалися, всі розбіглися, цей шар літає, все рушить. І з'являється режисер, який знову всіх підняв, і все пішло знову вперед. От, ну, це знову така штука. А художникам, поетам, фотографам. Тут ти волк-одиночка, і ти можеш... Я просто зараз дивлюсь на ці роботи, на ваші чудові, і дивлюся, що тут настільки вони добре вималювані. Я не знаю, як це вам вдається, як фотохудожнику, так? Але ну, все тут видно, все показано, те найголовніше, на чому взагалі все спирається. І ми всі пам'ятаємо ці місця, і, можливо, вже таких хат і не існує, але у вашій колекції вони залишаються. Ну, права Україна. Ви знаєте, я ж розумію, що на валах пахати не будуть, куплять катерпілери, а Україна, отой код землі, він так і останеться. Як був, так і буде. Оці соняшники чудові. Ну, справді, от є такі роботи, на які можна дивитися взагалі дуже довго, і знайти той кадр – це взагалі велика справа для кожного фотографа. Це подія, якщо знайшовся саме той кадр, який ви хотіли. А чи бувало таке, що ну, от ви бачите очима кадр, а взяти його не можете? Ну, не дається він вам. На плівці не те. Ну, чи зараз вже не плівка, я не знаю, на чому ви працюєте. Колись я був у Криму, і там є такий водопад Джурджур. Я там був на екскурсії, подивився на цей водопад. Ну, цікавий водопад, але багато людей, знімати нічого. От. І я на слідуючий день, 3 години ночі, піднявся, взяв апаратуру і пішов, там було пішки... десь кілометрів 20. І ото я пішки пройшовся, тому що ні велосипеда нема, транспорту ніякого нема, щоб зняти те, що я хотів, щоб не було народу. І вранці я туди прийшов. От, сів, запалив цигарку, Дивлюсь, значить, сонечко, там сквозь листя оці п'ятнишки всі, птахи заспівали. Ну, все гарно, а кадру нема. Нема, знімати нічого. Ну що, ну, зроблю я цей джурджур, ну, гарний він буде, там вода висока, все. Ну що, взяв апарат, пішов там щось. Туди класно, сюди класно. Далі пішов, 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 пішов. І пішли кадри. Треба працювати, треба йти, треба в це все самому влізти. Воно до тебе само не прийде. Це дуже велика така рідкість, мабуть, коли воно просто так з'явилось, впало тобі на голову. Хоча знову, знаєте, буває таке, що от зняв той кадр, котрий кадр. Я приходжу, ну це старі речі, я там плівку проявляю, все, а я вже знаю, що кадр є. Я вже, коли кнопку нажимав, я відчував, що кадр є. Плівку проявляю, відчуваю, де той кадр. Раз подивився, а, є кадр, все, повісив сушити. Сушити, поїхав додому, щоб воно ж висохло, все. Наранці приїжджає кадр, де він, все. І от я фотозбільшувач, вставляю цю плівку, там різкість навожу, кадрую, все на світі. От, даю витримку, і от воно буде, воно щас, я її потім в проявник, в розчин, от, з'являється зображення, я оце все. Ви знаєте, це якась сказка. Я досі, якщо чесно, я знаю хімію, ну не знаю, до молекулярного строю. Але коли з'являється зображення, ви знаєте, для мене це казка. От був лист і вдруг зображення. А зараз знову з плівкою працюєте чи вже ні? Чи полишили? Ви знаєте, зараз не так, ну умов таких немає, скажімо так. Хоча можна було б їх зробити, але фотошоп все-таки все перебив. Але, як би то не було, я навіть фотошопом користуюсь тільки для того, щоб взяти снімок, витащити з апарата і довести його до того, щоб там був колір той, що треба. Ну, я знаю, плотність там, щоб не гуляла туди-сюди, все. Тобто, обробка мінімальна. Тобто, фотографія все ж таки... Головне те, що ви побачили і те, що зробили, так? Щоб не влізати в зображення своїми якимось, я не знаю чим. Тому що, знаєте, з фотошопком це легко. Накрутять такої, все так. І ти дивишся на цей кросворд, на ребус і думаєш, а що ж це таке? Як ця фраза? Ну, геніальність, вона ж в простоті. Все геніальне просто. Ну, якось... Ось такий Олексій Шпак сьогодні був у нашій студії. Наостанок хочеться почути побажання для глядачів, для українців, для нас, для всіх. Будь ласка. Від чудового фотохудожника. Живемо, переможемо. Все буде нормально. Все буде Україна. Так і буде, звичайно. Олексій Шпак, фотохудожник. Ми дивилися сьогодні чудові ваші роботи, почули неймовірні історії. Я думаю, що це було тут і зараз, з перших вуст. І це справді було дуже цікаво з вами поспілкуватися. Я дуже рада, що ви приходите до нас і є нашим гостем. І хочеться бачити вас ще більше і, звичайно ж, знайомити глядачів з чудовими роботами. Я так думаю, що вони будуть з'являтися і їх буде більше. І ми якось незабаром зможемо подивитися на них вже з того боку, який буде ваш, так? Який ви побачите, звичайно ж. А фотохудожники дивляться так, як їм це притаманно, лише їм і більше нікому. Ну що ж, це була програма Fresh. Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Будемо раді, якщо ви приєднуєтесь до нас у мережі інтернет, в Ютубі і будете писати коментарі. Нам дуже цікаво почути вашу думку. Отож, прощаємось до завтра. Зустрінемося о 13:30. До побачення.